Тисячі маленьких містян відпочили у таборі «Діти Дніпра» цього літа. Тепер черга працівників муніципальних установ за проєктом «Гордість Дніпра». Для дорослих відпочивальників розважальна програма буде не гірша за юнацьку. Як розпочалась перша зміна, розпитувала Анастасія Вільхова. Учні пішли до школи, але табір «Діти Дніпра» не стоїть порожнім. Замість дітей заїхала «Гордість Дніпра». На першу зміну отримали путівки майже 200 працівників комунальних закладів. Це медики, викладачі та соціальні працівники. Відпочиватимуть 6 днів і не нудьгуватимуть. Відпочивальники співатимуть, танцюватимуть та займатимуться йогою. Другий день відпочинку у таборі почали зі скандинавської ходи. Вона дуже популярна в останні роки та ефективна. Поєднує в собі вправи з тренування м'язів плечей, рук, тулуба і ніг. Надія Кир'яновна в таборі «Гордість Дніпра» вперше. Каже, дуже хвилювалася перед поїздкою, але вже перший день у таборі розвіяв її побоювання. Єсть! Ура! Молодці! Нам скучати нікуди. Ми плавання тут проходимо, і зарядки тут у нас, і кіно, і танці. Взагалі, ну я не знаю, ми проводимо тут час дуже весело. Ну, звісно, я б ще сюди хотіла попасти. Програма просто замечательна. У нас тут організовано все. Питання достойне, скажімо так. І времяпровождення теж достойне. Проєкт «Гордість Дніпра» працює вже четвертий рік. Цієї осені працівники муніципальних підприємств відпочивають не лише у Придніпровську. Ще в нас є 3 локації, з них одна в санаторії курорт Торлівщина. Туди також ми відправляємо «Гордість Дніпра». 2 локації на Азовському узбережжі. Працівники комунальних установ відпочиватимуть на базі дитячого табору весь оксамитовий сезон. Зміни для дорослих триватимуть до кінця жовтня. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».